Мить, якої навіть багато прихильників Дональда Трампа не могли собі уявити. Штат Гойдалка, Пенсильванія, голосує за республіканця. Помірковану кампанію Гіларі Клінтон неможливо порівняти зі стихійним захватом таких волонтерів, як Дейв Сонерс. Він напаковує багажник свого авто постерами на підтримку Трампа і обговорює вибори із сусідами. Люди не хочуть втратити американську самобутність. Вони відчували, що Барак Обама і Гіларі Клінтон хочуть перетворити Америку на Європу. Я думаю, молоді подобається наша відмінність, і вони хочуть її зберегти. Екзит-поли засвідчили, що Клінтон не змогла зберегти підтримку демократичної партії серед молодих виборців. Ми були демократами останні 8 років. Тепер прийшов час республіканців. А ще Гіларі не змогла завоювати голоси переконливої більшості жінок. Щиро кажучи, я не думаю, що жінка має право бути президентом Сполучених Штатів. Надто часто ми керуємось емоціями, і я не хочу, щоб у жінки була в доступі ядерна кнопка. Виборці в окрузі Бакс є зрізом Америки, каже місцевий власник спортзалу і засновник об'єднання «Люди за Трампа» Джим Вортінгтон. Каже, його група із 400 волонтерів дуже відрізнялась від представників демократки. Гіларі б надіслала сюди своїх представників минулого тижня, і це була купка проплачених невідомих людей, які не мали жодного стосунку до цього місця. Вортінгтон разом із керівним організатором Ліндою Мітчелл змогли самотужки влаштувати тут агітаційну кампанію за Трампа. Коли ми вперше зібрали нашу групу, ми відчували, що в Трампа тут не було нікого, хто закликав за нього голосувати. Своїми силами вони провели тут акцію на його підтримку за лічені дні до виборів. І попри те, що Клінтон обійшла Трампа в окрузі Бакс на менш як 2000 голосів, ключове значення мав загальний результат по всьому штату. Святкувати перемогу свого кандидата тут зібрались сотні людей. Але Вортінгтон і дотепер не може в це повірити. Той факт, що саме наш штат дозволив йому перемогти на виборах у всій країні, кращого годі й бажати. Дональд Трамп виграв Пенсильванію з розривом в 1%. Марія Брус, Голос Америки.